Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 28 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. Вночі, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, в Хмельницькому виявили двох водіїв з ознаками сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій травмувалися люди, якої важкості травми поки невідомо. За словами старшого інспектора, за ніч патрульні зафіксували 30 випадків порушень правил дорожнього руху. Службу 102 за ніч в обласному центрі викликали 47 разів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 6 дітей. 3 хлопчики та 3 дівчинки, з них одна двійня. Найбільша вага немовляти – 3 кг 850 грамів, найменша – 2 кг 730 грамів. 37 проєктів надали мешканці Дунаєвецької міської ОТГ на участь у щорічному конкурсі бюджету участі. Голова об'єднаної тергромади Веліна Заєць повідомляє, на реалізацію проєктів за рахунок коштів громадського бюджету виділили 968 тисяч гривень. Серед них – реконструкції стадіонів, тренажерних залів, дитячих майданчиків, програма стерилізації безпритульних тварин та близько десятка проєктів стосуються розвитку туризму. Авторка одного з них, Леся Скіп, пропонує облаштувати територію навколо водоспаду Бурбун в каньйоні річки Бобравки. Цю місцину ви зараз бачите на екрані. За її словами, водоспад на території ентомологічного заказника Бобровицький занедбаний, водойма замулена, територія невпорядкована та засмічена. Леся Скіп каже, в рекреаційній зоні слід встановити ослони для відпочинку, туалет, облаштувати пішохідні доріжки, вимурувати місце для багаття. Веліна Заєць повідомляє, надійшов проєкт і від Дунаєвецької станції юних натуралістів, які пропонують перетворити підземелля старовинної церкви монахів-капуцинів на туристичну локацію. Гроші на реалізацію, каже голова громади, отримує 16 проєктів, які стосуються міста, а також великих і малих сіл. Наразі проводиться онлайн-голосування, яке і визначить переможців. Голосувати можуть тільки жителі Дунаєвецької ОТГ до 1 червня. 11 спортсменів Хмельницького та Волочиська представляють область на чемпіонаті України з веслувального марафону на байдарках і каноє, який вчора стартував у Вінниці. Президент Федерації веслування на байдарках і каноє Хмельницької області Віктор Флирчук повідомляє, змагаються спортсмени трьох вікових груп – юніори, молодь і дорослі. У кожній віковій групі своя дистанція. За словами Віктора Флирчука, дорослі долають 32 кілометри на воді та щовном, перебіжками, суходолом, молодь на байдарках – 26 кілометрів, на каноє – 23 кілометри, юніори мають дистанцію – 18 кілометрів. Сьогодні учасники чемпіонату України змагатимуться в човнах-двійках, каже Віктор Флирчук. Кривошея Назар і Навойтко Віталій йдуть в байдарці двійці 32 кілометра. Адамовський Константин по юніорам в збірному екіпажі, у нього 18 кілометрів. Мельник Микола з Флорчуком Костянтином в байдарці двійці йдуть 23 кілометра. Магряні Єлизавета і Кушнір Ірина по юніоркам йдуть 18 кілометрів. Хмельницькі судномоделісти сьогодні змагатимуться на регіональних змаганнях в Тернопільській області, повідомляє керівник судномодельного гуртка Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва Юрій Гаркавенко. За його словами, це дитячі змагання з технічного виду спорту, на які організатори запросили учасників кількох областей України, переважно західного регіону. Це регіональні змагання Тернопільської області, до яких запросили команди Рівна, Лучка, Хмельницького та Києва. Тобто взагалі тут зараз є дитина. Це дитяча радіокеровані моделі. Є три дитини від нашої області. Ну, класи будуть, ну так, сказати, будуть ЄК, самохідні військові, ЄАЖ, це самохідні цивільні, ЄХ, це свободно сконструйована модель, та радіокеровані класи. 4А, 4БС. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить цей ранок. Ми з вами зустрінемося о 8 годині.